Давай з тобою вивчимо нове слово, навчимося його правильно вимовляти англійською мовою та вживати його в реченнях. Отже, слово потяг. Потяг англійською мовою ми скажемо «train». Train потяг. Якщо ми хочемо сказати потяги, тобто вжити це слово в множині, потяги або багато потягів, ми скажемо «Trains», «train's» Отже, потяг – «train», потяги, – «trains». Що змінилося? Добавили звук з в кінці слова. Trains. – «потяги». Тепер побудуємо речення. Давай скажемо це потяг. Це потяг. Англійською мовою ми скажемо This is a train. This is a train. Це потяг. This is, ми перекладемо як Це є. Або це. This is a train. Це потяг. Наступне речення. Давай заперечимо, скажемо, це не потяг. Це не є потяг. This is not a train. This is not a train. This is not. Перекладемо як це не. Або це не є. This is not a train. Це не потяг. Тепер давай побудуємо запитання. Запитаємо, чи це потяг. Чи це потяг. І здесь атрайн. І здесь етрайн. Чи це потяг? Наступне речення. Ми можемо поїхати потягом. Ми можемо поїхати потягом. Перекладаємо по частинка. Ми можемо. We can, we, ми, можемо, can поїхати. Go потягом by train. Отже, we can go by train. Ми можемо поїхати потягом. Наступне речення давай скажемо цей потяг довгий. Цей потяг довгий. Тобто цей потяг є довгий. Англійською мовою, скажемо так. The train is long. The train is long. Лон довгий. The train is long. Цей потяг довгий. Наступне речення вийди з потяга. Вийди з потяга. Англійською мовою вийди ми перекладемо як get out of, get out, get out of з потяга. Train of the train. Вийди з потяга. Get out of the train. Get out of the train. Вийди з потяга. Отже, ми вивчили з тобою нове слово потяг. Навчилися правильно його вимовляти англійською мовою train та будувати з цим словом речення.